З 2015 року в Україні запрацювала реформа децентралізації. Наразі існує близько 700 об'єднаних територіальних громад, а це 6 мільйонів громадян. У п'ятірку лідерів серед ОТГ увійшла і Дніпропетровська область. У Міністерстві регіонального розвитку пояснюють, держава надає повноваження та ресурси органам місцевого самоврядування. Прийняття законів, які ми очікуємо на 8-й вже сесії Верховної Ради 8-го скликання, це закони, які дозволяють спростити і прискорити процес об'єднання. Залучити в першу чергу міста обласного значення в цей процес, тому що небажання йти на вибори, на перевибори, воно сьогодні стримує так сказати, процес, який стосується міста обласного значення. У Кабміні розповідають, уряд прийняв державний бюджет на 2018 рік та визначив ключові пріоритети. Серед них і продовження децентралізації. У регіони передадуть додатково 38 мільярдів гривень. Це 11 мільярдів, які ми даємо через фонд регіонального розвитку і субвенцію на соціально-економічний розвиток. Це 2 мільярди на об'єднані територіальні громади. Це програма фінансування питної води. Це програма по фінансуванню спортивної інфраструктури. І дуже-дуже-дуже багато програм, які сьогодні держава підтримує регіональні інфраструктури, державні пріоритети на територіях, додатково до тієї децентралізації, яка у нас, в принципі, є. За 3 роки реформи у територіальних громадах з'явилося безліч інфраструктурних об'єктів. Опорні школи, дитячі садочки, центри безпеки громадян, нові дороги. Місцеві бюджети зросли з понад 60 до понад 100 мільярдів гривень. Зростання щорічно майже місцевих бюджетів десь приблизно 30%. Якщо брати по об'єднаним територіальним громадам, то їх бюджети від 3 до 7 разів зросли від того, як вони об'єдналися, фактично закумулювали ресурси. Окрім державної підтримки, розвитку децентралізації сприяє програма USAID «Добре» – агентства США з міжнародного розвитку, а саме надає фінансову та технічну допомогу на місцевому рівні. Беррі Рід, керівник «Добре», відзначає, реформа децентралізації найуспішніша в Україні. Ті громади, котрі долучилися до цього процесу, вже спостерігають матеріальні покращення, а також змінюється мислення громадян. Я в рамках програми багато подорожую областями і помітив велику відмінність між тими громадами, що об'єдналися, і тими, що поки що ні. Проте у Міністерстві регіонального розвитку констатують, є факти перешкоджання реформи децентралізації місцевими чиновниками, адже останні втрачають ресурси та вплив, недбалих посадовців, які гальмують нововведення, звільняють. І цей процес є незворотнім. Анна Вернігорова, Євеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.